Дніпро попереду всіх. В Україні ще не встигли затвердити бюджет на 2017 рік, а у нашому місті вже розпланували кошти. Не тільки міські. На пленарному засіданні 7-ї сесії Дніпропетровської обласної ради 7-го скликання прийняли бюджет на 2017 рік. Чи коректно планувати витрати у такій ситуації та що взагалі обговорювали обласні депутати? Про це далі в сюжеті. Сьому сесію обласної ради відкривають хвилиною мовчання, а також подякою всім платникам податків. Адже без них не вдалося б сформувати бюджет на 2017 рік. Рішення щодо скарбниці області приймають швидко та одностайно. Щоправда, зазначають, через незатверджений бюджет країни обласний може коригуватися у процесі. Але голова обласної ради цю обставину вважає некритичною. Ми, можливо, будемо змушені якісь переглянути показники, але прийняття бюджету, скажімо так, на початку грудня – це можливість прийняти і провести всі процедури для початку робіт вже навесні – березень і квітень місяць. Ми намагаємось цей процес максимально оптимізувати задля людей, задля того, щоб встигати проводити серйозні, я вважаю, безпрецедентні роботи по розвитку нашої області. Основні питання порядку денного розглянули без затримок. Ухвалили всі проекти рішень, крім одного. Депутати не згодилися надати спеціальні дозволи на користування надрами з метою їхнього геологічного вивчання. На сесії прийняли багато нових програм, які в перспективі підвищать якість життя дніпропетровців. Вони торкаються всіх сфер – від здоров'я до патріотичного виховання. Особливо емоційно відгукнулися на програму сприяння розвитку громадянського суспільства. А можливо, вперше до розробки цієї програми були залучені громадські активісти. І я дякую працівникам департаменту, пану Маласаю, за те, що підтримали ті дії громадських активістів, громадських організацій, які долучилися. Ще рідко хто говорить спасибо. Не обійшли увагу і тему споживання газу. І вмісто того, щоб об'яснити людям, що установка счетчика, причому за счет газового підприємства, это уменьшение оплаты за газ. Вместо этого они действуют путем шантажа, отключая такие дома от подачи газа. Мы это категорически не приемлем. Мы понимаем, что газовое хозяйство обязано установить эти счетчики. И если есть какие-то сложности, то именно правильно, планомерно организованная работа газовых хозяйств и должна снимать вот это напряжение. На думку заступника голови обласної ради Мгера Куюмчана, особливо важливим стало те, що депутати проголосували за програму підтримки аеропромислового комплексу у 2017-2021 роках. Другий немалозначимий пункт – це є підтримка кооперативів по виробництву молока чи тваринництва. І останнє – це безвідсоткове кредитування малих фермерських господарств. Після розгляду порядку денного депутати перейшли до пункту «Різне». Виступали з пропозиціями. Так представники опозиційного блоку висунули дві. Вимоги відставки міністра культури України Євгенія Ніщука. 22 ноября, во время выступления на ток-шоу «Свобода слова» на каналі ICTV, міністр культури України Євгеній Ніщук позволил себе оскорбительное выражение в адрес жителей Юго-Востока и центра страны. Высказывание Нищука показывает, что власть сама превратилась в тяжелый общественный недуг на теле Украины, в главную проблему и источник кризисных ситуаций в стране. Наполягаем на принятии владою социально значащих законов, за які оппозиционный блок борется останні 2,5 роки. І які постійно блокує коаліція Верховної Ради. А саме, припинити війну і забезпечити мир в Україні. Відмінити грабіжницькі комунальні тарифи, обмежити їх сукупний розмір не більше 10% від доходів домогосподарств. Та колеги за депутатським корпусом до останньої пропозиції поставилися неоднозначно. Мені притіп от ці висказування, коли люди, фактично розв'язавши війну, которые призывали Путина на территорию Украины, теперь требуют прекратить войну. Это лицемерие. А мы молчим. Ганьба.
У цілому, сьома сесія обласної ради пройшла спокійно та продуктивно. Депутати вважають, що до 2017 року область готова. Алевтина Варова, Аліна Цибульник та Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.